Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. От моїй рідній Чернівецькій області, пройдіться зараз, будь ласка, по барам, по ресторанам, по генделикам, по іншим, як кажуть, злачним місцям. І вони повні. Сидять там здорові, молоді, вгодовані хлопці, коротко стрижені, дівчата, випивають, проводять приємно час. А мобілізувати нема кому. От просто нема кому, тому що довиловлюють уже останніх роботяг в Чернівецькій області. Останніх робітників та селян, хто не встиг втекти, не встиг сховатися. А що далі? А далі ТЦК і поліція уже зупиняє чоловіків, які везуть на санчатах малолітніх дітей. От у селах така традиція – на санчатах ще старих радянських закутану дитину вести. І от відео на Ютубі і Фейсбуці зараз розлітається по всій Україні, де звичайний селянин, змучений, худий, змучений життям важким, везе дитину, закутану в старих радянських санчатах, а його зупиняють великі вгодовані хлопці з ТЦК та поліції. І хочуть забрати, прямо забрати від тих санчат з дитиною. І жінки починають заступатися. Скажіть, будь ласка, що це? Що це? НКВД часів Берії, Єжова, Ягоди. Гестапо німецький часів Мюллера. Прокоментуйте. Тому що те, що робиться в Україні, вже переходить всі людські межі. З вами Ігор Швець. Приєднуйтесь до каналу, підписуйтесь. Дякую. До нової зустрічі.